Квартирне питання на засіданні виконкому сперечалося через виділення житла в гуртожитках. Чому, знає моя колега Анастасія Прокоф'єва. Членам виконавчого комітету заздалегідь розіслали проект рішення, згідно якого запропоновано виділити житло матері та її 9 дітям. Багатодітна родина наразі мешкає в двокімнатній квартирі в родичів та давно мріє про власний куток. Запропонований варіант – 4 кімнати в гуртожитку – їм до вподоби. Сім'я чекає цю квартиру з декабря місяця. Ми їй цю квартиру обіцяли, вони цю квартиру виділили, вони її бачили, вони згодилися з тим, що вони в неї в'їдуть. Це нормально, це раніше було взагалі 5 комнат, которые были каким-то образом выведены в магазин, переделаны в 4, там есть санузел, это нормальная квартира с отдельным выходом. Идеальный вариант для многодетной семьи с 9 детьми, и других вариантов на данный момент у нас в городе нет. Членів виконкому не задовольнили формулювання в проєкті рішення. Втім, зауваження можна було посунути і проголосувати, якби не одне «але». Напередодні засідання до проєкту рішення додали ще одне питання – про виділення помешкання Петру Коренцю та його дружині. Були неоднократні прощення громадянина Коренця Петра Любомировича стосовно надання йому вільної кімнати. Воно розглядалося, перетікало з одного засідання комісії громадської в друге, і представник наполягав, щоб це питання було включено в будь-якому вигляді. Чи пройшло воно погодження, чи не пройшло воно погодження громадської комісії, щоб воно було включено на виконком. При цьому члени комісії з розподілу житла застерегли членів виконкому, що в них на розгляді питання не було. І довіри до даного рішення в них немає, поза як з'ясувалося, що Петро Коренець – ніхто інший, як зять скандально відомого депутата Олега Солтиса. Ми б з удовольствием розглянули б вопрос Коренця о предоставлении его комнаты, если бы Коренець нам предоставил документы, которые мы просили. Состав семьи, свидетельство о браке. К сожалению, мы не видели ни Коренця, ни свидетельства о браке. Жена Коренца, Сотис, Катерина Олеговна, получала квартиру в том же гуртожитке, порядка там тоже, я цифры могу путать, но порядка 115 квадратов им было выделено, Сотис Катерине Олеговне, было выделено там несколько лет назад. Поэтому мы требовали принести нам свидетельство о браке, показать нам, кто жена, чтобы мы могли посмотреть, что их значит. Поэтому Коренец для комиссии не был рассмотрен. Суперечка навколо даного пункту порядку денного точилася ледь не годину. Крапку на права головуючого поставив Олександр Сінкевич. Міський голова запропонував розділити питання, Коренця відкласти на потім, а ситуацію з виділенням житла багатодітній матусі в ближчі дні ретельно вивчити, документи виправити і проголосувати в телефонному режимі, аби родина не чекала наступного засідання виконкому. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву».